Автобус гостинців привезли новопрасці до координаційного центру Олександрія. Серед подарунків – гігієнічні засоби, білизна та продукти харчування. А ще обереги, 1500 медових пряників і понад 700 пасок. Дорогі захисники, пасочки печені для вас з любов'ю. Всю силу вложили, які були, коли місили тісто. І вложували і думали, що вся сила вам, щоб перейшла, щоб ви били тих ворогів, щоб їх і близько не було. І щоб здорові були ви всі. Діти Новопраської громади підготували порубки та обереги для захисників, а ще спеціальну брошуру «Війна – найбільше злих». Видання містить дитячі малюнки, прозу та вірші патріотичного спрямування. Ці понад 130 примірників ми хочемо відправити також на передову, для того, щоб ця книжечка допомагала нашим воїнам, ну, скажімо, розуміти, що за ними надійний тил, і ми готові завжди допомогти і підставити плече. До збору допомоги долучилися освітні і культурні заклади Новопраської громади, а також місцеві жителі. Крім гостинців, зібрали понад 31 тисячу гривень. Зібрати таку суму грошей, передати її на потреби військових – це неймовірно. Напередодні Великодня в координаційному центрі людно. Гостинці для захисників також привезли жителі селища Олександрійського. А от глянька, це із Дмитрова таку красоту люди зробили і передали для солдат. Це просто восторг. Щойно поїхали новопрасці, допомогу привезли з недогорок. В селі, де живе менше 700 жителів, зібрали цілий мікроавтобус гостинців. Ми зібрали овочі, фрукти, все, що могли. Зібрали на фронт і будемо ще допомагати, чим будемо, зможемо. У нас люди просто неймовірні. Це така підтримка, така стіна, така опора, на яку спираються волонтери, на яку спираються Збройні Сили. І саме головне, щоб оцей підйом, оця єдність, оця взаємодопомога, повага, підтримка, вона залишалася і після перемоги, щоб наша Україна розквітала, розбудовувалася. Щодня з координаційного центру виїжджає кілька машин на фронт. Напередодні Великодня їх вирушить значно більше. Гостинці поїдуть у ті частини нашої країни, де ведуться запеклі бої. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.